Дніпропетровський спеціалізований будинок дитини на карантині, але діти всі на місці. Наразі тут цілодобово перебувають більше сотні малюків – від 2 тижнів до 4 років. 30 із них мають інвалідність. Ми є спеціалізованим закладом. У нас діти з патологією центрально-нервової системи, діти народжені ВІЛ-інфікованими жінками і діти з щелепно-лицевою патологією. Підопічним закладу, особливо малечі із вадами здоров'я, щодня необхідні підгузки. Коштів із закладеного бюджету на це просто не вистачає. Наразі є потреба також у дезінфікуючих засобах, масках для дітей і дорослих, засобах гігієни. У будинку є місячний запас продуктів харчування, але якщо карантин подовжать, його не вистачить. Якщо нам буде потрібна каша дитяча молочна, типу карапуз, якщо це буде печиво, тільки галетне, тому що маленькі діти, якщо це вафлі, тільки молочні, сок дитячий до року, сок в тетрапаках наш сік. Якщо є бажання, будь ласочка, ми завжди раді, але щоб люди розуміли, що якщо це карантин, то не можна зайти до дітей, тому що є певні правила. Всеукраїнський благодійний фонд «Мама плюс я» 14 років опікується дітьми-сиротами з 4 регіонів України – Кропивницький, Дніпро, Київ, Запоріжжя. Керівниця опікунської ради фонду Наталія Сивак розповідає, зараз тисячі дітей опинилися у складних умовах. До нас ніколи ще не зверталися самі соціальні служби. Вони до нас звертаються і говорять про те, що в них немає, їм не дають дезінфікуючі засоби і вони не можуть виходити до дітей, яких треба виявити і забрати із осель, з домівок, тому що вони просто бояться. Наразі фонд проводить 4 благодійні акції. Збирають гуманітарну допомогу, нові розвиваючі ігри та іграшки. Проводять онлайн-ярмарок. Меценатам пропонують придбати картину, а виручені кошти спрямовують на підтримку дітей. Планують і традиційну великодню акцію. Разом з новою поштою і нашими всіми меценатами, які допомагають у створенні цієї акції, ми надсилаємо адресну допомогу і святкові подарунки для наших дітей. Детальніше про акції можна дізнатися на сайті фонду «Мама плюс я». Його адреса зараз на екрані. Хочу призвати, по-перше, людей не опускати руки і думати про те, що карантин закінчиться все ж таки, і наразі вже на дворі весна. А по-друге, думати про те, що якщо нічого не діяти, нічого не відбудеться. Георгій Марков, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.